Укрупнити школи в Україні заважає нестача шкільних автобусів. Частину їх віддали військовим у зону АТО, тому маленькі сільські школи, де вчаться кілька десятків дітей, залишаються, бо возити їх до великої школи нема чим. Про це розповіла перший заступник міністра освіти Інна Совсун на колегії Міносвіти за участю прем'єр-міністра. У нас 178 автобусів було забрано для потреб АТО, і ці автобуси, звичайно, вже не повернулися до шкіли. Про те, що якісь кошти в бюджеті вже виділені, але разом з тим цього недостатньо для того, щоб укрупнити мережу досить сильно вже в цьому році. Арсеній Яценюк відповів, що чує про таку проблему вперше і зобов'язав Міністерство фінансів терміново знайти кошти, щоб купити автобуси для українських школярів.